Переймся працює з 94-го року по зброї. З 94-го року по 9 число цього місяця з нас ніхто ніколи не вимагав яких доповнительних документів або показував якісь накази, які регулюють це питання. Тобто вони користуються своїм наказом 622 внутрішнім МВС України, а ми користуємося ліцензійним законом про ліцензійні умови. У 2010 році у нас була остання перевірка. Ося перевірка дозвільної системи 07.10. Де приписано дозволити подальше функціонування об'єкта, ну, інспекторів, все остальне, всі підписи. З 10-го року по сьогоднішній, по 11 цього місяця перевірок не було взагалі. Ніхто не доводив ніяких приписів, ніхто не збирав на семінари, ніхто нічого не розказував, ніхто не перевіряв. 9 числа вони прийшли без попередження і зажадали, щоб я їм надав дозвіл на функціонування об'єкта. Я так дозвіл на функціонування об'єкта за 25 років ніколи не брав. Згідно старого наказу 622, він повинен зберігатися в особистій справі підприємства. Були зміни в 13-му році. Ви дозвіл зробили. Але ну, як були зміни, то ви повинні були мене якось повідомити. Написати підприємство, зібрати семінар, проявити, розказати про це все. Ну і звісно, ви його зробили, це не така велика проблема. Ми вас зараз опломбуємо, ми вас закриваємо. Ну якби, а директор якраз був у відпустці за без збереження зарплати по сімейному стані. Я говорю, так приходьте завтра. Визивайте його з дому. Я говорю, я не можу визвати його з дому, бо в нього дружина лежить паралізована. І він сьогодні десь її везе там у колясці на комісії чи машину. Давайте на завтра. Давайте. Завтра вони не прийшли. Але принесли мені акт. Навіть не питаючи мене, чи я директор, чи ні, а я ж не директор. На той час я був не директор. Директор інший. Пишуть на мене акт. Призупинити спеціально до поновлення дозволу, якого поновлення на все ніколи не було цього дозволу. Якщо ви говорите так, на 3 години приїдете. Ну добре, ну да, нормально. Але я не знаю, чого їде. Ви мені скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте свої документи? Ви пам'ятаєте, що ви пишете в документі? Ви написали, призупинити. Я розпустив фірму. Розпустити фірму я не можу, бо ми випускаємо не тільки зброю, а дві дозвільні системи. Я розпустив, то вам їм. Наказу. Це працює бухгалтерія. Це різні речі. У нас нема магазину по торгівлі зброєю. У нас є бухгалтерія. Ну добре, ну вона порушена, вона не знала про призупинення. Ну далі що? Ну, ви приїжджайте, а відповідального нема сьогодні. І до понеділка не буде. Я буду, звісно, я думаю, що ні. Добре. Про це вони дзвонили, то от 10 приїдуть, зараз вже 3 приїдуть.
Тобто, розумієте, вони призупинили об'єкт у зв'язку з тим, що у нас немає вроді би дозволу на функціонування об'єкта, якого ми ніколи не бачили. Ніколи. Можете поговорити з відповідальним за випуск зброї. Ніхто нас не вимагав його, не треба нікого. Раптом він виникає. Добре, дозвіл. Я швидко спитаю, які документи треба на дозвіл. Він перечисляє ці документи. Я тоді направляю йому супроводілку, направляю всі документи, які він сказав, супроводілку в канцелярі. От він їх 10-11 отримав, а далі, через день, він дзвонить, говорить, так ще треба один документ. Нову свою вашу дозвіл направляємо, додаток до пакету документів на видачу дозволу, квитанції про сплату послуг. Відправив. Через день він дзвонить. Ваші люди не прийшли обучення по матеріальній частині зброї. Я говорю, а що нас будуть вчити збирати зброю? Тобто ми 20 років збираємо. Так, то є таке в наказі, вимога. Добре, де хто це проводить? Так, фірма «Динамо» проводить. Дамо координати, ви там по 400 гривень заплатите, кожен проєкт. Нема питань. Ми це зробимо, звісно, ми зробимо, бо є наказ. Але я все время ставлю просте питання. З 10-го року вони прекрасно знали, що в нас нема дозволу. З 10-го року ніхто його не вимагав. Раптом виникла ця ситуація. З 10-го року вони знали, що в нас нема, ніхто не проходив ніякого обучення по матеріальній частині зброї. Виникає оце зараз це все. Тобто я так розумію, що це є замовленням. Ну, комусь треба відчитатися про хорошу роботу дозвільної системи в Полтавській області, я так думаю. І така от задача закрити нас і лишити ліцензію. Бо ліцензія, саме страшне, що їх бісить, вони всі дивуються, бо у нас ліцензія безстрокова. Їх прямо це аж коробка, безстрокова ліцензія. Ну, так і вийду. Ну, я відповідаю. Написали безстрочно. Міністерство. А ліцензія видана в якому році? Ліцензія видана в 21.04 в 10 році. Послідня ліцензія. У нас їх було 6. Вони постійно поновлювалися, а потім мені просто видали безстроково, написали. Було. Срок дії з 21.04.10 по безстроково. Все, закрите питання. Я взагалі вважав, що для функціонування підприємства це в першу чергу ліцензія, акт прийняття в експлуатацію, де проходить фірма, коли видається ліцензія, робиться загальний огляд всієї фірми, ВІВА, там, допущені, охоронні мероприятия, це все. Це робиться акт. Він такий є. У них в справі є. Виявляється, ще вони внесли в 13-му році, що потрібен дозвіл через кожні 3 роки для підприємства на функціонування об'єкта. І, звісно, і плати. Ну, комусь треба гроші. Так, як все і учобу, і так і цим буде. І раптом вони згадали, в 16-му році, що це можна зробити, прийшли і починають нервно мотати, причому так мотають серйозно, що я розумію, що є замова, конкретна замова. Конкретно, бо вже навіть мова не може. Отака у нас ситуація. Любою ціною. Ми закриті підприємства. А кому це справді може бути вигідно в плані, ну, скажімо так, виробничо-фінансовому плані? Масло вигідно вигідно. От дивіться, пропав експорт російської зброї травматики. Осталось тільки українська і осталось два підприємства. Хордні ми на Україні, які це виробляють. Вигоди є комусь. Понятно, що наша зброя дуже дешева. Ну, порівняно, скажімо, з Фортовською, це десь на 17 аналог. Може відійти такий запас. Розумієте? Понятно, що це ж не з нашої місцевої дозволи. Бо з ним приїжджали ще дві людини з обласного, які нічого не робили, а тільки говорили йому робити. Те опечатку. Він подумав, що це не з них, а я бачу, він боїться опечатку.
Ну, бо нема, нема причини. Дозвіл це на етапі, знаєте, якби це була кримінальна якась справа порушена, якби була заява про те, що ми без дозволу продали зброю, я розумію, що це та причина. А нема дозволу, який вони повинні були зробити, або, скажімо так, нам дати припис, щоб ми зробили. Тобто це не та причина, щоб призупиняти підприємство. Або ви перевіряєте, будь ласка, ви приходьте, ви попередьте. По-перше, ви попередьте. Ну як це, ви так прийшли в 11 часов, людина в відпустку, а вона дійсно по сімейним обставинам була в відпустку. А давайте ми будемо перевіряти. А як нема, то визивайте його з дому. А як не визивайте з дому, то ми опечатаємо фірму. Ну, справа в тому, що це, мабуть, і їхня вина в тому плані, якщо ви оце три роки чекали. Да, так це ж це ваша проблема, що ви три роки не вживали ніяких заходів. Я ж їм про це і говорю. Це ж ви ж на себе написали акт. Ви ж на себе написали. Ну як ви про це знали, я не маю доступу до внутрішнього наказу Міністерства внутрішніх справ. Ви повинні, якщо це касається наказу суб'єктів підприємницької діяльності, очевидно, ви повинні. Люба зміна, яка торкається цих інтересів, ви повинні це доводити письмово. Ви повинні довести письмово, проперевірити, зроблено, не зроблено, прочитатися міністр. Ну так це чи ні, міністр. Ну я до чого, до цього питання. Розумієте, я в шокі від цього всього. Я перший раз стикаюся з таким дебілізмом, бо ці структури завжди працювали люди далекі від логіки. Але що сьогодні твориться, то вже я не знаю. Але то були більш тиранти люди. Ну, бачите, сама назва структури, дозвільна система, вона багато прожила. Це радянське наслідство, це ж нікуди не дінеться, воно ж так і є. Це радянське. Я, чесно кажучи, що не знаю з цим робити. Тобто, звісно, я їх сьогодні до проверки не допущу. Чому не допущу? Бо я дійсно написав розпорядження призупинити, згідно акту, призупинити до 19 числа. Ну, тобто ви самі призупинили і самі приходите сьогодні 17 на перевірку. Це нормальне явище? Це нормальні? Знаєте, якщо говорити про реформування, скажімо, суспільства, держави і в частині, скажімо, нашої національної поліції, то треба згадати, що Україна – це єдина держава, яка не має сьогодні закону про зброю. Де обіг зброї не регламентується, а регламентується якимись інструкціями, які звичайна людина ніколи не бачила, не буде читати і не зрозуміє, що в них є. Зачастую такі нормативні інструкції абсолютно патріотичні законодавство саме, закону про поліцію, закону про міліцію, закону про підприємництво, закону про ліцензійну діяльність. Тобто вони протирічать і дозволяють, але при цьому дозволяють людині, яка не ознайомлена з цим всім досконально, трактувати їх на свій розсуд. І це наша біда. Біда не тільки в цьому заключається, біда заключається в тому, що інколи наша влада, а в частині вже, скажімо, безпеки держави, це, звісно, і поліція, ну, зачастую під реформи розуміють своє пояснення цим реформам. Ось, скажімо, поясніть мені, якщо я людина, яка, скажімо, стикається постійно з ситуацією, що я не можу нічого довести свою правоту, здоровий глузд, людина, яка, скажімо, бачить, як призначаються на посади, керівні посади в органах люди, в частності, я хочу згадати і міністра оборони Галітея, я хочу сказати Шкряка, я хочу сказати про модель 24 роки, яка сьогодні призначена заступником міністра внутрішніх справ. Якщо це реформи, то в нас, очевидно, з державними органами суспільства різні поняття про реформи, абсолютно різні. На фоні росту злочинності, на фоні некомпетентності співробітників поліції Національної гвардії, на фоні того, що люди приходять сьогодні з одною думкою власного збагачення, а не служити суспільству. Ті зусилля, ті кошти, які направляються з бюджету державою на удосконалення цієї ситуації, або так, на виправлення її, ці кошти попадають зовсім, ну скажімо, на інші цілі, на якісь абсолютно непотрібні
я вже, скажімо так, от поясніть мені, я заходжу в поліцію, я бачу прекрасне здання, я бачу мебель, я бачу нові машини. Поясніть мені. Я розумію, що поліція повинна працювати в хороших умовах. Але від поліції віддача повинна бути. Де ця віддача? Поясніть мені.